Вітаю! Ви дивитесь програму «Життя на пенсії» з Центром Пенсіон. Мене звати Михайло Вулах. Життя на пенсії в нашій країні скоріше можна назвати виживанням. Однак навіть за таких умов існують організації, які намагаються допомагати пенсіонерам покращити життя на пенсії. Проте таких організацій дуже мало, тому нормальним явищем сьогодення стала допомога пенсіонерів один одному. Чимало пенсіонерів, котрі в змозі вести активну соціальну діяльність, допомагають тим, у кого становище гірше, і допомоги чекати ні від кого. Пенсіонери, які допомагають іншим – тема сьогоднішньої програми. Щоб дізнатися, як вам отримати разову матеріальну допомогу до 200 тисяч гривень, плюс щомісячне отримання до 1500 гривень, ще й сплату комунальних та догляд, прямо зараз, безкоштовно, замовляйте книгу Центру Пенсіон за номером, вказаним на екрані. Телефонуйте також, якщо бажаєте прийняти участь у наших наступних програмах. Нагадую, щотижня ми надаємо 2000 гривень за найкращу ідею, як вижити на пенсії. Ваші ідеї чекаємо за номером, вказаним на екрані. Представлю наших гостей. Тушка Анатолій Миколаєвич, 67 років, працював машиністом, зараз пенсіонер, 4 роки як уклав договір довічного утримання з Центром Пенсіон, проживає в Харкові. Вітаю вас! Ростопірова Валентина Іванівна, 81 рік, працювала інженером-конструктором, зараз на пенсії, ще не уклала договір довічного утримання. Вітаю вас! Перше питання в мене до Анатолія Миколаєвича. Чи можете ви назвати своє життя безтурботним? Ой, если так честно, то нет. Не могу. Главное, честно, действительно. Да, постоянно какие-то проблемы, постоянно что-то случается. Но сейчас, вот, когда я уложил договор с пенсионом, у меня этих проблем стало меньше. Во-первых, я не знаю, что такое оплата коммунальных услуг. Постоянно мне идет какая-то надбавка. Вот. И фактически у меня проблем стало меньше. Они хоть и есть, но проблемы с тем, что я уложил, составил договор, у меня стало меньше. Во-первых, у меня больше мой финансовый стимул повысился. Мне легче жить. Ну, просто грошей больше стало, и легче стало жить. Зрозумело. И это благодаря этой, еще вот это, когда я укладывал вот эту книжку, я вот эту прочитал, я поначалу тоже сомневался, вот, а когда стал внимательно читать, я сразу не укладывал договор, я поначалу все взвесил, прикинул, стоит, не стоит, что я выиграю, что я проиграю. А когда стал читать, оно фактически преимуществ больше, если бы, допустим, уложить договор на завещание или наследственное, или же по договоренности, это большой риск, что можешь пролететь в том плане, что за тобой год-два поухаживает, а потом бросят, все равно квартира, допустим, им достается, можно и не напрягаться в этом плане. Ну, вы имеете на увазе, если укласти договор дарования, там никаких умов не прописывается. Или же по завещанию, или по договоренности. Вот. А здесь нет, здесь четко тебе предоставляют услуги, и никто, допустим, не думает, что тебя ее там отхватят или еще как-то. Ну, это мы трошки позже поговорим про те, що вам за договором надається. Анатолій Миколаївич, як ви вважаєте, чи реально пенсіонерам самостійно вирішувати усі ті проблеми, з якими вони стикаються на пенсії? Чи це просто вимога сьогодення, що пенсіонери потребують допомоги? Звісно, вони потребують допомоги, тому що так сам він фактично в одиночку не протягне. Дуже тяжело. І фінансово, і морально, і очень тяжело. А когда идет помощь со стороны, вот, допустим, как я вот в пенсионе, да, мне уже легче. Очень помощь, помимо финансовой, а если, допустим, что-то
допустим, купить лекарств, продуктов там, или что-то сделать по квартире, какой-то мелкий ремонт по сантехнике или там обои, да, уже тоже предоставляется помощь, и мне фактически в этом плане легче. Ну и в чому ви не витрачаєте зайві кошти? Да, да, конечно. Зрозуміло. А ось ви 4 роки як вже уклали договір, ви вже могли переосмислити, подивитися навколо, поспілкуватися з різними людьми. Як ви вважаєте, крім центру пенсіон, чи є організації, які дійсно допомагають? Можливо, держава якимсь чином допомагає самотнім пенсіонерам? Можливо, є якісь благодійні фонди, які реально просто звертаєшся, надають просто так допомогу? Чи це все нереально? Ні, це нереально. Я, в принципі, не зустрічав такого. От пенсіон, так, реально, я це чувствую на себе. Кожен місяць, кожен день я це чувствую і... Как-то мені легше. Таке питання в мене ж до Валентини Іванівни. Можливо, ви чули про якісь благодійні організації, які реально допомагають пенсіонерам? Ось де шукати пенсіонеру допомогу? Як ви вважаєте? Ну, це я і про це, про вашу організацію чула. Іменно про пенсійний фонд. І более того, можна перейти? Говорить російською, як вам вручно? Да, более того, я получала, как говорится, благотворительность от него. Например, мне повысили пенсию. Это что же от вас? Мне дали путевку, я вот два месяца... Дивіться, пенсію – це пенсійний фонд державний надає. Ми з вами договору не укладали, ми зараз говоримо про центр пенсіон, це інша організація. А от ось ви кажете, путівку отримали, це Совбез вам надав, ви звернулися до... Да, там мої документи по... Чи щось вимагають у вас взамін? Ні, нічого. Просто як пенсіонера вам не дають? Да, дзвонять мені по телефону і говорять, якщо є путівка, поїдете? Вот, я соглашаюсь и не соглашаюсь. В прошлом году поехать в Бердянск я не согласилась, потому что там стреляли в Мариуполе. Мне нужно было через Мариуполе. А в этом году в Карпаты я с руками, с ногами согласилась. И вот не могла дождаться. И вот уже 2 месяца прошло, как я в санаторий приехала, и забыть не могу. Чудово. Я вам, я думаю, все наши телеглядачі заздрять. Те, що реально ця програма працює, це дуже добре. Анатолій Миколаївич, чи відомі вам, можливо, якісь такі ж схожі ситуації в Харкові? Чи надаються пенсіонерам путівки просто так, чи це тільки в Києві діє програма? Не знаю. Я скільки живу, мені ніхто так, так не телефонував, так? Льготних таких путівок. 7 тисяч. Зрозуміло. Зато я знаю, що завжди, коли намечаются какие-то встречи с фонда пенсиона, мне всегда приходит конверт с пригласительным этим билетом, что, мол, мы вас приглашаем на встречу такого-то числа, в таком-то месте будет встреча. Мы встречаемся, наша вот эта вся компания, которая в этом пенсионе, мы хорошо проводим время, у нас развлекательные программы, потом... Волох Михаил всегда нам рассказывает, в чем преимущества, в чем недостатки. Вот и нормально, я доволен 100%. Дивіться, зараз ми говоримо про те, головна наша мета цієї передачі в тому, щоб дізнатися, де шукати допомоги самотнім пенсіонерам. Тому що дійсно організацій не так багато. Якщо є якісь державні заклади чи благодійні організації, це дуже важливо, щоб всі знали про їх роботу і зверталися до них, тому що пенсіонери дуже потребують цієї допомоги. Чи зустрічали ви в своїй роботі чи в досвід якийсь має спілкування якісь волонтерські організації, коли одні люди допомагають іншим? Ні, ніколи. Такого ви не бачили? Такого я не бачила. Зрозуміло. А наші журналісти поцікавилися у людей на вулиці, чому саме пенсіонери допомагають іншим? Ви знаєте, це, мабуть, дійсно кожного нормального людина. От якщо у нього... И он чувствует, что у него энергия, какие-то там знания, может тебе помочь и помочь другим, то почему бы и нет? Вот и все. А потому что выхода другого нет. Каждый по-разному. У кого есть элементарная возможность, там, допустим, что-то тут же квартирку прикупить, но скоро и это перекроют, понаходят тех, кто старички там пооставались там от родственников квартиры, сдают, и это скоро заберут у них.
Анатолій Миколаївич, як ви вважаєте, чи це нормально, коли пенсіонери допомагають іншим пенсіонерам? Чи це є виходом і чи це складно робити? Поділіться своїм досвідом, можливо, думками. Я зрозумів. От у мене жінка, я її теж, вона теж зараз в пенсіоні, я допомог їй вступити, да? Но у нее было несчастье, она сломала ногу еще год и месяц назад. Это очень большой срок, что она до сих пор не может ходить. У нее четвертый этаж, пятиэтажки, и она, ей тяжело, ей вместо гипса поставили спицу, штырь такой, да, и нога уже вроде зажила, а там, когда спицу вытащили, этот штырь, да, у нее вот эта надколенная чашечка над суставом, боль такая, что вот уже столько времени ей тяжело ходить. И я постоянно, она мне звонит, говорит: «Толик, купи мне лекарства, купи продукты». И я еженедельно привожу, беру рюкзак, две сумки, привожу ей на неделю вот эти продукты. И вот уже столько времени я за ней вот это ухаживаю. Теж є дуже таким енергетичним зарядом, коли комусь допомагаєш. Допомагаю, я знаю, що воно і мені це вернеться старіше, що і мені від цього буде це. Тебе ніхто не буде там проклинати, говорити, що ти такий сякий. Наоборот, вона радується, говорить: «Олік, спасибо, що ти мені допомог». Що... Так. Валентина Іванівна, як ви вважаєте, якщо б держава більше звертала увагу, то в чому саме потрібна нам, ну, пенсіонерам, по першу чергу, допомога від держави? От, в яких питаннях? В отношении меня, мне кажется, только в духовном мире. Очень тяжело жить в этой обстановке. Материально, допустим, меня это устраивает, это пенсия, вот помощь такая. С путевкой, с этой. Я считаю, это очень большое дело, что они сделали. Но вокруг так тяжело. А знаете, существует такое мнение, что не можешь быть счастливым, когда несчастные вокруг. Понимаете? И вот видя все это, у меня настроения хорошего нет. Тобто більше порядку в державі, тоді буде краще всім. Щоб держава работала. Я считаю, они не работают. Это ведь не работа. Это работа. Все должны работать. А вот работать почему-то не хотят. Звание высокое не берут, а работать не хотят. Зрозуміло. А як пересічні громадяни ставляться до такого явища, як допомога пенсіонерів іншим? Дивимось. Я положительно. Пусть занимаются. Нормально для, знаете, как активного здорового человека. Но не нормально для государства. Но очень положительно отношусь. Анатолій Миколаївич, таке питання. Чи ваш досвід є унікальним, чи, можливо, в Харкові всі пенсіонери один одному допомагають? Поділіться своїми досвідом. Не то, что уникальный, но я считаю, все должны помогать, не только пенсионерам, но ближнему. Меня вот эта женщина, которой я ношу продукты, она меня не единственная. У меня женщины, которые есть, пенсионеры, которые вне пенсиона, которые рядом живут, они звонят, говорят: «Толик, надо принести с базара что-то тяжелое». Вот женщина просила капусту квасить, ей надо, допустим, много этих кочанов, все. Я иду, беру рюкзак, нагружаю, приношу без всяких там, не чувствую, что там что-то она меня отблагодарит. Это просто оно так и должно быть. Потому что сам когда-то станешь на ее место, и нужна будет помощь. Я не считаю это за подвиг или за что-то такое. Нормальное, обычное явление. Ну, я вважаю, що всім, хто з вами спілкується, дуже повезло, чи як пощастило, тому що, на жаль, з нашого досвіду дуже мало людей ставляться до життя так, як ви. Я повністю розділяю вашу точку зору. Якщо добро робиш, то воно і повертається. Валентина Іванівна, як ви вважаєте, чому таких людей, які намагаються допомагати іншим, не так багато в Україні? Ну, это от многого зависит. Во-первых, это внутренний мир человека. Сюда входит воспитание, образование, вот, влияние, наверное, внешнее, опять-таки, державное. И больше думают, наверное, о себе, чем о ком-то. Вот, в то время, когда сострадать
другим это высокое очень подарок человеку, когда он сострадает другому. Коли він відчуває таку потребу, так? Да, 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 да. Ну, можливо, це викликано тим, що у вас є, Анатолій Миколайович, і договір довічного утримання, якась допомога від центру пенсіон, якісь ваші побутові проблеми вирішені. Конечно. Ось ми на початку передачі говорили, що ви уклали договір з центром пенсіон 4 роки тому. Поділіться, що змінилося в вашому житті? Що конкретно ви можете, наприклад, собі тепер дозволити, крім того, що у вас є і час, і якісь побутові проблеми вирішені? Що, можливо, що спонукало вас до укладення цього договору? Як ви до цього прийшли? Поділіться, власне, власне. Ну, во-первых, я сразу не прийшов, мені много времени понадобилось для того, чтобы все это обдумать, взвесить. Mm-hmm. Это сейчас я уже так на, можно сказать, на таких ногах стою, что я уже могу и другому предложить, и все. А поначалу я был тоже в таком как бы раздумье. Mm-hmm. Я думал, ну, типа, как-то могут, как-то боялся, что могут, ну, как-то... Ну, выкинуть из квартиры, это и все. Да, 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 думаю, все. Да, а потом... Когда я уже, тем более, вот эту книгу прочитал, очень ценная книга, советую всем, кто вот это хочет вступить, прочитать ее, только внимательно прочитать, да, вот, и сделать выводы, как и я. Я тоже вот это просмотрел, все, позвонил, и приехала вот эта Татьяна Петрова, Петровна Шундрик, и мы с ней все это обсудили, и я заключил договор. А сколько вот. Років вы до того, как уклали договор, чули про нашу организацию, споглядали? Да, ну где-то месяца два, вот так mm-hmm. вот, о, что то це шло. Ви швидко прийняли рішення. Да, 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 да. Є дехто, що 10 років тому дізнався, що є такий центр пенсіон, і до сих пір споглядає, дивиться, розмірковує. Mm-hmm. А чому ви вирішили укладати договір? Що вам як головна причина чи мета, яку ви хотіли вирішити, була за основу? Ну, за основу то, что, во-первых, квартира уже, собственно, никому бы не досталась, потому что сын отказался, а больше, кроме него, у меня уже больше и никого нет. Так, собственно, можно сказать, бы она пропала или угу. там, не знаю, куда она ушла, да. А потом и финансовый стимул. Ну, сразу же ты получаешь стоимость квартиры, там какой-то процент, да, и плюс тебе ежемесячно идет какая-то надбавка. Ну, еще плюс, и да, и плюс то, что ты еще лишен выплаты этих коммунальных услуг. Угу. Вот. А за эти 4 роки, можливо, вы что-то себе купили, чи якось витрачали так кошти, як раніше собі не могли дозволити? Да, сейчас, да, я могу позволить себе и купить. Раньше, допустим, я этого не смог. У меня львиная доля уходила б на коммуналку. Ну, наприклад, що саме? Ну, например, я взял велотренажер, я взял спортивный комплекс, да, потом вот это ж я взял смартфон, потом я оделся хорошо там из одежды, да. Потом у нас вот эти поездки, вот это Крым, Карпаты, все вот это, все нормально у меня, все. До речі, перед передачею ми в Фейсбуці з вами там переписувалися, я вам вислав ту фотокартку, яку ми зробили на клубі. Да. Все це дозволяє робити те, що у вас є да, такий да, новітній смартфон. Да, я более как-то уверенно себя чувствую, увереннее чувствую в жизни то, что я могу себе позволить то, что раньше я только, допустим, мог мечтать, к примеру. Валентина Іванівна, як ви вважаєте, чи це добрий договір і такий варіант вирішення проблеми для пенсіонерів? То, що я узнала сьогодні, і то, що я прослушала до бесіди от раніше з Анатолієм Миколайовичем, я була настільки поражена, що у мене нету слов. А ви до цього чули про нашу роботу? Скільки років вже споглядаєте? Ви знаєте, от я зараз тільки так себе вспоминаю, що аптека тільки мені от предлагала угу. назвати аптеку з низькими цінами. Оказується, це теж з вашої організації. Так, да, це наша. Да, я просто не задумувалася раніше. Ну, зараз вони мені відказали. Вони відказали. Вони сказали так, хочете, щоб ми пользувалися нашою аптекою низьких цін, значить, вступайте в... Ні, я інший варіант.
вариант, ви можете розмістити плакат центру пенсіон. Так, і плакат, сказав на і ви тоді будете телефонувати безкоштовно. Тому що довідка, вона хоча б і безкоштовна, але вона ж, ви ж розумієте, нічого безкоштовного немає, тому що всі витрати потрібно якимось чином фінансувати. Я розумію, звісно. Ось. А ви користувалися довідкою всі аптеки? От аптека є, так. Я от забула. І дешевше знаходили вам ліки. Так. І ви не викладали договір довічного утримання і отримували нашу допомогу. Я навіть не знала, що це зв'язано між собою. От я вже те, що я сьогодні узнала, це як... А книжку ви не читали нашу? Ні, не читала, я перший раз. Ну, ми вам її залишимо, почитаєте, будете приймати рішення. Я покажу її своїм подругам, покажу своїм сусідам і предложу їм почитати і зустріти. Є люди одинокі, які... Кому це має бути потрібно? Потрібно, так. Шановні глядачі, якщо ви самотні, або дорослі діти вам не допомагають, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, замовляйте книгу центру «Пенсіон» та дізнайтеся про фінансову допомогу та догляд, який можуть отримати пенсіонери. А нещодавно наші журналісти поспілкувалися з Анатолієм Миколаєвичем у невимушеній атмосфері. Давайте подивимося сюжет. Анатолій Миколаєвич Душка народився в першій столиці нашої батьківщини – у Харкові, де мешкає і понині. Школу закінчив у передмісті Харкова в місті Люботин, після чого вирішив обрати професію машиніста поїздів метрополітену і вступив до залізнично-дорожнього училища. На той час в Харкові саме планувалося будівництво метрополітену. І всю групу Анатолія Миколаєвича відправили до Москви на практику. Коли строїли в Харкові метрополітен, нашу групу послали в Москву. Там я окончив метрошколу. Вот, получил я права, там мы практику проходили, а в Харькове тогда метро только строилось, да. А потом, когда мы приехали в Харьков, мы сделали небольшую обкатку, там 2-3 месяца, и когда был официальный пуск, запуск этого метрополитена, наша группа, которая училась в Москве, мы первые повели поезда, ну, можно сказать, как пионеры. З майбутньою дружиною познайомились в тому ж таки Харкові. Як згодом виявилось, навіть поруч мешкали. Весілля, народження сина і сімейне життя, яке в подальшому не склалося, і подружжя розлучилося. Син вже має власну родину, мешкає у передмісті. Стосунки з батьком підтримує, інколи приїздить на вихідні. З жіною познайомився, ну, ще молодий я був. Ми рядом фактично жили з моєю жіною, все, ми поженились, родився у нас син. У мене вже була квартира, нам, коли я приїхав в Харків, нам вже построїли дім. Потому что была такая договоренность, вы будете учиться в Москве, и когда приедете с Москвы, мы вам даем квартиру. Потом мы разошлись и разменяли трехкомнатную на две и одну. Я получил однокомнатную, а жена получила двухкомнатную. А потом жена вышла замуж, уехала в пригород Харькова, а сын пока оставался в Харькове, а потом, когда он познакомился со своей... Ну, женой, которая, да, вот, он эту квартиру продал и переехал к ней, туда, в пригород. Мешкає Анатолій Миколаєвич один. З інших родичів вже нікого не залишилось. Відносно нещодавно з життя пішов брат Анатолія Миколаєвича. Від квартири син відмовився, має власне житло. Самому тяжко на пенсії, не вистачало коштів, тому договір з центром пенсіон став у нагоді. Коли я був на пенсії, я познайомився з обществом, от цим пенсіоном. И решил заключить договор. Тут все на законных основаниях. Тебе, во-первых, помимо этого идет какая-то материальная помощь. Ты не платишь за коммунальные услуги, и плюс к тому же тебе еще идет какая-то надбавка. Зараз Анатолій Миколаєвич живе добре, не переймається через брак коштів та може дозволити собі деякі обновки, які раніше були для нього недосяжні. Веде активний спосіб життя, окрім того, допомагає деяким пенсіонерам, які обмежені у пересуванні через вік та хворобу. Анатолій Миколаєвич, подивилися сюжет про ваше життя. Що б ви зараз порадили тим людям, які дивляться нас, сумніваються? Про книгу ми вже поговорили. Ось що потрібно вирішити, чи що собі дозволити пенсіонеру, щоб просто перестати страждати і прийняти все ж таки таке, можливо, складне, а можливо, і легке рішення. Що б ви їм порадили? Про що подумати? Я б посоветував би, щоб вони
хорошенько подумали, что будет у них в будущем, если, допустим, они не вступили в пенсион. Угу. Какое будущее их ожидает, что оно очень, очень тяжелое. Во-первых, нет ни помощи никакой, очень много денег уходит на все эти коммунальные дела. Вот. И что было бы, если бы они вступили? Как бы они облегченно вздохнули? Угу. Как бы они почувствовали, что действительно жизнь прекрасна? Во-первых, много общений. Ты всегда встречаешь друзей, с которыми можно поделиться, у которых радостные лица, которые улыбаются, смеются, веселятся, что им хорошо. Угу. И взять наоборот, которые постоянно плачут, и все у них не так, и то все, только слышишь, что одно нытье. Угу. Вот в чем разница, что, конечно, лучше вступить и все. Подумайте хорошенько, взвесьте все внимательно. Вот, я не то, что я вас принуждаю, вы подумайте хорошенько и решите. До речі, дехто з пенсіонерів каже, я у всьому розібрався, мене все влаштовує, договір добрий, організація нормальна, все зрозуміло, але мені просто ще рано. От ви зараз уклали договір, ви уклали договір, як 4 роки пройшло. Як ви вважаєте, чи краще було його, наприклад, укладати зараз, чи раніше треба було, чи ще раніше, чи, можливо, років через 10 його треба укладати? Як ви вважаєте, коли потрібно? Ну, звісно, якщо б я все це знав би, да, от зараз при моєму там понятті, да, звісно, я б немножко раніше вступив би. Угу. Тобто треба було ще раніше укладати, конечно, як тільки це пропонувалось. Конечно. А чому? Ну, во-первых, у мене і фінансовий стимул був би великий. Тобто раніше почали б отримувати більше грошей? Ну, звісно, да. Зрозуміло. Валентина Іванівна, як ви вважаєте, чи, що треба сказати людям? Ось ви, наприклад, щось знали, щось чули, зараз дізналися більше. Що б ви їм порадили, про що подумати, які собі самому питання задати? Я б їм сказала так, своїм однокласникам, что то, что я услышала сегодня, сколько бы я вам ни говорила, наверное, я не смогу вам сказать то, что на самом деле есть в дружбе с этим фондом. Угу. Книжка есть, которая расскажет и объяснит это, наверное, лучше моих слов. Угу. Вот. И что я похожа на Алису из «Страны чудес», то вот смотрите на меня. Угу. Я когда это узнала, я почувствовала себя Алисой. Тобто ви чудес. І не думали, що таке може бути? Ну, я ж кажу. Ми не країна мрій чи чудес. Це все реально. Просто є умови. Ми надаємо реальну допомогу. І все це прописується в договорі. Ми не можемо вирішити всіх питань, ми не можемо вирішити всіх проблем, але квартира починає працювати на пенсіонера, і це є нормальним рішенням, як покращити своє життя. А нашим глядачам я нагадую, щотижня ми надаємо 2000 гривень за найкращу ідею, як вижити на пенсії. Ваші ідеї чекаємо за номером, вказаним на екрані. На минулому тижні 2000 гривень виграла Стариченко Лідія Євгенівна. Пенсіонерка має власну дачу, на якій є великий сад, де ростуть яблуні, груші, сливи, абрикоси та вишні. Лілія Євгенівна робить заготовки на зиму. Про це знають всі її сусіди. Саме їм пенсіонерка і продає власноруч зроблене варення та повідло. Минулої зими жінка продала понад 200 банок і заробила близько 5000 гривень за сезон. Вітаємо переможницю! На цьому все на сьогодні. Анатолій Миколайович, Валентина Іванівна, дякую, що завітали до нашої студії і поговорили про дуже важливу тему для пенсіонерів, про допомогу один одному та й взагалі про допомогу пенсіонерам. З вами був Михайло Вулах. Ви дивилися програму «Життя на пенсії» з Центром Пенсіон. У наступній програмі поговоримо про те, як пенсіонеру отримувати задоволення від життя. На все добре і бережіть себе!